Відеокамера, яка просто робить хороше відео, як фотоапарат, який просто робить толкові знімки, це уже, пробачте, учорашній день. Сьогодні ці девайси оцінюють здебільшого за їх додатковими уміннями. І компанія Sony презентувала цього тижня у Києві ряд таких ось новомодних фото-відеопристроїв. У першу чергу відмітимо їх відеокамеру. Тут два об'єктиви, подвійна матриця та подвійний процесор відображення. А значить, вона вміє і може знімати об'ємне відео 3D. Не перший такий девайс на світовому ринку, але справді перший із презентованих в Україні. Камера вважається початкового аматорського рівня, якраз для домашніх зйомок у наймоднішому і найтоповішому форматі. Відзняти, до речі, можна переглянути на прибудованому LCD-дисплеї, в об'ємному його баченні, без будь-яких додаткових окулярів. А ось камера з не просто так дисплеєм. З зовнішнього боку він має вбудований проектор, який дозволяє моментально показувати, переглядати відзнятий матеріал. І цей компактний девайс може спроєктувати картинку розміром до 1.5 метри на стіну чи якусь завгодно іншу плоску поверхню. А ось фотоапарат з одним об'єктивом і єдиною матрицею, але він також вміє і може знімати 3D. Краще усього в режимі панорами, які тут же перетворюються на штучний візуальний об'єм. Чистокровний 3D, про який ми вам уже, до речі, раніше розповідали.